На Тернопільщині 117 тисячам сімей призначили субсидії. Загалом подали заявки 129 тисяч сімей. Щодня працівники сфери соціального захисту населення оформляють понад 1000 субсидій. Всі субсидії перераховані на опалювальний період, в тому числі в місті Тернополі і всіх районах області, в місті Чорткові, перераховані. І на сьогоднішній день вивіряються управліннями соціального захисту і надсилаються повідомлення про перерахунок субсидій без звернень громадянам області. Я сподіваюся, що ті субсидії, які звернення були в вересень, жовтень місяць, ми також постараємося оперативно працювати. На сьогоднішній день звертається за призначенням субсидій. Наприклад, тільки за понеділок, минулий понеділок, звернулося 1100 заяв. І це вже спад. Ми на початку жовтня мали більше звернень громадян. Практично 100 заяв було на кожне районне управління і десь до 200 заяв в день на місто Тернопіль. Але зараз ситуація вже помаленьку йде на спад. Ми маємо зменшення звернень громадян і надіємося, що ми їх опрацюємо найближчим часом. На сьогоднішній день 92% від кількості призначено субсидій від кількості звернень громадян.